Ще одна жертва російського терору. 37-річний чоловік загинув цієї ночі через обстріл окупантами Нікопольщини. Майже годину армія агресора гатила по Нікополю з важкої артилерії з боку тимчасово окупованого Енергодару. За інформацією начальника Нікопольської районної військової адміністрації Євгена Євтушенка, ворог зробив по мирному місту 24 постріли. Пошкоджені 16 приватних будинків, 7 господарчих споруд, 2 автомобілі, газогін та 7 ліній електропостачання. Будівля приватного підприємства, одна господарча споруда зруйнована повністю. Рятувальники обстежують територію. Інші служби наразі усувають наслідки атаки.